Щодо персоналій, керівний склад, воєнні командири, а їх, ну от по державі ми зараз плюс-мінус зрозуміли, там є ще купа нюансів, по персоналіям їх можливо притягнути до відповідальності, покарати, реально, зважаючи на те, що один сидить, чортило керує федерацією, інші керують військами там. Ви знаєте, можливо, але це пониження рівня відповідальності. Тобто ми понижуємо рівень відповідальності до виконавців. Я вважаю, що треба, так мовити, не камінь звинувачувати, в яким вас кинули, а звинувачувати саме того, хто кидав цей камінь. Тобто звернути увагу на тих людей або на коло тих осіб, які приймали рішення щодо вторгнення. А це доволі невелике коло осіб, от саме їх треба притягувати до відповідальності. Безперечно, генерали, які безпосередньо віддавали накази на знищення українців і української держави, також треба притягати до відповідальності. Але якщо обмежитись тільки генералами і військовими, то це буде пониження рівня відповідальності. А це реально, в принципі? В принципі, реально. Тобто, ви побачите Путіна і там Шойгу, хто там ще там, Патрушев. Весь Радбез, так. Весь цей їхній, цю їхню шайку-лейку на в залі суду на лавці підсудних. Це реально? При одній умові. Я вам скажу одну умову, при якій можна побачити їх на лаві підсудних. Якщо ми, от зараз пішла хвиля в Європі, в Сполучених Штатах, що Україна після того, як стратегічна перевага схилилася, терези схилилися на бік української армії, почалися дискусії, що треба, значить, зупинити війну, не можна там, щоб вона перекинулася на Росію, треба зупиняти, сідати домовлятися, дипломатичним шляхом вирішувати все це, і от відводити війська. От італійці вже пропозицію дали, що припинення вогню, ключовий момент цієї ідеї – припинення вогню. Припинення вогню – це означає залишити за Росією територіальні завоювання, які вона отримала. І потім сідати, домовлятися, підуть вони, не підуть. Безперечно, вони не підуть. Вони будуть збирати сили, щоб захопити там далі там Одесу і до Придністров'я. Так от, для того, щоб вони сіли на лаву підсудних, треба не слухати зараз окремі західні країни, такі як Франція, Німеччина, Італія. Якщо ми нанесемо поразку на Донбасі, я не кажу про Крим, тільки на Донбасі, ми дамо імпульс до розвалу Росії, політичного розвалу і фізичного розвалу Росії. І от тоді відкривається вікно можливості для того, щоб притягнути цих всіх генералів до відповідальності. Якщо ми припинимо вогонь, Донбас і Крим лишимо Росії, ми просто відкладемо війну, і злочинці не будуть відповідати, тому що держава не впаде, Росія не впаде. А нам треба, щоб Росія впала, і керівники відповіли за свої злочини. Ви кажете про керівників, але якщо от послухати ці всі перехоплені розмови, то навіть ось цей хлопець на прізвище Шишеварін, який танкістом був, їхав десь там по Сумщині і стріляв в беззбройного чоловіка, який загинув просто біля свого дому. Як послухати його батьків, то вони не вважають, що це якийсь злочин. Вони кажуть, ну війна, це ж війна, його туди відправили. Ну він мусив виконати наказ, треба було стріляти. Ну подумає, що це беззбройний чоловік, це ж він представник ворожої країни. Це батьки кажуть. Це батьки, так. Якщо послухати там маму, яка до свого сина каже, та я сама б їх там, їхніх тих дітей мучила, чого вони не хочуть говорити нашу мовою, чого вони не хочуть нас з обіймами зустрічати і з квітами. І, власне, якщо ми навіть покараємо ту верхівку, а не покараємо ось цих виконавців, які не бачать, що вони чинять чогось злого, то чи буде до кінця це зло покаране? Буде покаране. Якщо нам вдасться покарати, от якраз якщо ми покараємо верхівку, то і знизу зрозуміють, що вони виконували злочинні накази. А якщо ми будемо карати лише солдат, які виконували накази, то фактично солдату все одно, який наказ йому віддають, він під присягою, він мусить виконати цей наказ. І якщо він потрапив уже в зону бойових дій,
Тому вони просто будуть йти якраз від цієї відповідальності, як ви сказали, і матері, і батьки, і в сім'ях їх будуть виправдовувати, тому що вони безправні солдати, тим паче безправні в державі, де вони не мають ніякого права. Тому треба карати якраз верхівку, а не безпосередніх виконавців, тим паче на рівні навіть не офіцерів, а солдатів. Ну, що ми солдати покарали? А офіцери, які віддавали йому наказ стріляти? Де офіцер на лавці підсудних? Хоч мінімум якийсь полковник, там, командир бригади. Тобто треба Раду безпеки, наприклад, яка приймала рішення про вторгнення, керівників Державної Думи, які давали розпорядження на те, щоб війська можна було використовувати в Україні. Оцих людей, які приймали рішення, оцих людей треба притягати до відповідальності. А це можливо тільки після військової поразки, якщо ми заберемо Донбас. Я не говорю про Крим, тому що Крим там окрема історія, можуть там бути ексцеси. А от якщо ми поразку нанесемо на Донбасі і повернемо цю територію, да, республіки, які вони ставили завдання розсунути межі до кордонів цих республік, а Україна відбере їх просто військовим шляхом і скаже, що не буде такого, які ви цілі ставили, ми будемо відстоювати свій суверенітет. От це буде імпульс для того, щоб зсередини розвалити Росію, повірте мені, і вона почне розвалюватись. Якщо ж ми зупинимося на лінії 24 лютого, ми можемо очікувати наступну війну.